Прогноз погоди на вівторок, 6 грудня. Схід сонця – 7 година 21 хвилина. Захід – 16 година 5 хвилин. Місяць у водолії, рибах, 8 місячна доба. За народним календарем 6 грудня вшановується пам'ять благовірного князя Олександра Невського і святителя Митрофана. Наші пращури звернули увагу, якщо 6 грудня йтиме сніг і вітер північний, то через півроку, 6 червня, йтиме дощ і дутиме північний вітер. У цей час селяни святкували становлення санного шляху по снігу і льоду. За даними Миколаївського гідрометеоцентру, цього дня найнижчий показник температури – мінус 12 градусів – був зафіксований у 1959 році, а найвищий – плюс 14 – у 2008. А ось якою буде погода 6 грудня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 6 грудня 2016 року у Миколаєві та області зранку та до самого вечора небо буде ясним, без опадів. Вітер південно-західний – від 2 до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 766 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 64%. В Миколаєві нічна температура – мінус 6 градусів, а в день – плюс 2 градуса. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 1-7, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – плюс 2-3 градуси морозу. Це був прогноз погоди.